Українська морська партія Сергія Ківалова відзвітувала про результати своєї роботи протягом минулого року. Депутати фракції опрацювали усі найважливіші аспекти – благоустрій міста, проблеми житлово-комунального господарства, містобудівна політика та земельні правовідносини, реалізація соцполітики, забезпечення потреб у сфері освіти, культури та охорони здоров'я, правова допомога. За основу своєї роботи партія взяла власні передвиборчі обіцянки, з якими йшла на місцеві вибори 3 роки тому. Я считаю, что это безумно важно, чтобы каждая партия, каждая фракция отчитывалась именно за те обещания, которые она давала на выборах. Выделить что-то одно, либо это здравоохранение, культура или жилищно-коммунальное хозяйство, достаточно сложно, потому что это комплекс, который делает наш город краще. Лідер Української морської партії, народний депутат України, зосередив особливу увагу на реалізації соціальних проєктів в Одесі. За 21 рік роботи юридичної клініки безкоштовну юрдопомогу отримало понад 200 тисяч громадян. За 4 роки випускниками безкоштовних комп'ютерних курсів стали понад 5,5 тисяч одеських пенсіонерів. Успішно працює програма з надання безкоштовної стоматологічної допомоги на базі 2 ультрасучасних стоматологічних клінік. Люди, которые проработали по 40, по 50 лет на производстве, в организациях, в учреждениях, в Одессе, строили, создавали, платили налоги, и вдруг оказались за чертой бедности и больше того никому не нужны. Это несправедливо и неправильно. И эти социальные программы должны развиваться, я думаю, что мы их будем развивать не только в Одессе, но и в других городах. Зусиллями лідера Української морської партії Сергія Ківалова в Одесі зводиться перша в країні загальноосвітня церковно-приходська школа, у якій навчатиметься понад 1000 дітей. Школа буде орієнтована на духовне виховання дітей. На її території побудовано храм Сергія Радонезького, покровителя всіх, хто навчається, і апостола та євангеліста Йоанна Богослова. Якщо є можливість, не потрібно дивитися в бюджет. Карман государства. Есть возможность, надо самим что-то организовать и сделать. Вот мы всем миром, всей Украинской морской партии строим новую школу будущего, которая будет в Приморском районе. Я думаю, что в этом году она будет построена. Это целый комплекс. Я горжусь этим строительством. Школа, тем более в том районе, который сегодня очень сильно застраивается. И на Гагаринском плато сегодня нет другой школы. Поэтому я считаю, эта школа, скорее бы, она, я как одессит, как человек, который там живу недалеко, у которого 2 детей, которые ходят в школу, точнее, старший ходит в школу, младший еще в садик, считаю, что чем быстрее эта школа будет введена в эксплуатацию, тем будет намного лучше. Я с большим уважением отношусь к Сергею Васильевичу Ківалову, и я знаю его уже не один год, и я очень, скажем так, рад, что нам удается с ним контактировать по многим вопросам. Он действительно многое делает для города, он с душой относится к городу Одессе. Крім цього, вперше за останні 5 років в Одесі почалося будівництво муніципального житла для пільгових категорій населення. Також одна з важливих ініціатив фракції – концепція скорочення черг до закладів дошкільної освіти. Вона передбачає відкриття нових дитсадків, проведення капремонту приміщень, відновлення роботи закладів, що не функціонують, відкриття та збільшення кількості груп дошкільної освіти, а також будівництво нових шкіл. Так, у День міста до нового навчального року було відкрито нову школу – ліцей Європейський на вулиці Маршала Говорова. Це також стало можливо завдяки підтримці фракції Української морської партії, яка на сесії проголосувала за виділення з бюджету міста понад 200 мільйонів гривень на зведення об'єкта. В зв'язку з густонаселенністю цього мікрорайону практично в 3-4 етапи маленькие жители нашего города обучались в школах, которых мало для этого микрорайона. Благодаря фракции морской Сергея Васильевича Ківалова нам удалось все-таки в этом году закончить строительство и начать работу Европейского лицея. В этом году был выделен участок и на следующий год выделено финансирование детского сада. Потому что маленьким нашим жителям тоже негде заниматься. Это извечная проблема, некуда отдать детей. Многодетные семьи – наиболее незащищенный контингент. К сожалению, это так, потому что, как правило, в таких семьях работают в основном отцы. Мамы вынуждены заниматься детьми. И поэтому, конечно, та работа, которая проводится в морской партии, она очень ощутима для нашего контингента. Их инициатива, чтобы были открыты новые школы, новые садики, это просто, ну, как воздух, надо на сегодняшний день.
За ініціативи Української морської партії було розроблено соціальну карту Одесита, що дозволяє людям, які потребують допомоги, отримувати пільги на купівлю медикаментів, придбання хлібобуличних виробів, оплачувати комунальні послуги за зниженими тарифами. Тобто надавати всі ті можливості, які сьогодні передбачає міський бюджет. Загалом роботу депутатів партії у міськраді було спрямовано на створення умов для залучення інвестицій, гарантування безпеки та комфортного проживання одеситів. Это, конечно же, программа здоровья, это помощь пенсионерам, инвалидам, это выделение бесплатных лекарств, три ургентных дня, это программы по теплоутеплению, по теплоэнергоэффективности, которые проводим в Одессе, это и ремонты дорог, это и новые парки, и скверы. На сегодняшний день, даже при не самой благополучной ситуации экономики в стране, мы умудряемся Одессу благоустраивать, ухаживать за ней и делать ее постоянно лучше. Протягом року депутати Української морської партії активно брали участь у роботі постійних комісій міськради. За ініціативи фракції було подано низку депутатських запитів до органів державної влади та місцевого самоврядування. Зокрема, вдалося виділити понад 100 тисяч гривень з бюджету міста на оплату адвоката одеського моряка Андрія Новічкова. Щоб звільнити нашого співвітчизника з іранського полону, Сергій Ківалов спрямував десятки депутатських запитів до міністра закордонних справ та Генеральної прокуратури України. Двічі зустрічався з надзвичайним та повноважним послом України в Ірані, а також з президентом України. Сергій Васильович во главі зі своєю морською партією бере свої обов'язки і доводить їх до кінця честю для міста і для людей. Сложившись ситуації з моїм внуком, самую большую активность и все решительные действия, которые благодаря Сергею Васильевичу Кивалову усилия, посещение всех чиновников высшей инстанции многократно и посещение к президенту дало возможность вернуться моему внуку домой, за что я низко кланяюсь и благодарю, безмерно буду благодарна всю жизнь, никогда этого не забуду. У питання господарської політики міста УМП також займає послідовну позицію. Уже понад три роки в Українській морській партії діє спеціалізована програма з надання допомоги в створенні і обслуговуванні ОСББ. За цей час таку допомогу отримали жителі понад тисячі будинків у різних районах міста. Очень важным моментом в нашей работе была реализация программы помощи домам ОСМД. Мы постоянно на связи с нашими председателями. Также были внесены ряд изменений в программу помощи домам коммунального хозяйства. И в этом году, в 2018 году, мы, депутаты городского совета, смогли помогать не только домам, так называемым ЖЭКовским, а также домам СМД и кооперативным домам. В частности, у меня, как у депутата, было около 200 заявлений от граждан для материальной помощи, связанной с покупкой лекарств и так далее и тому подобное. И мы в этом направлении, конечно же, совместно с городом, с исполнительными органами городской власти, достигли очень хороших результатов. За минулий рік ініціативи, запропоновані ОМП, були підтримані більшістю представників різних політичних сил. Зокрема, про перейменування вулиці Заславського на честь Бориса Литвака. Подано звернення від депутатів Одеської міської ради до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо виділення коштів з державного бюджету на ремонт магістральної траси Одеса-Київ. На останній сесії було вирішено вкотре підвищити соціальні виплати ветеранам війни, учасникам параду перемоги, учасникам оборони та визволителям Одеси. Рівно три роки тому саме Українська морська партія выступила с этой инициативой. Она также была поддержана. Мы же в первый раз зашли именно депутаты от Украинской морской партии. Начало, я считаю, что было хорошее. Нужно сегодня развивать. А для того, чтобы развивать, должно быть доверие населения города Одессы. У нас оно есть. Работая с фракцией Украинской морской партии в городском совете очень легко. Очень много идей. Есть с чем идти к одесситам, есть о чем говорить. Очень активная позиция у депутата морской партии. Я желаю им дальше успехов, надеюсь на взаимное плодотворное сотрудничество, что нам удастся многое-многое сделать. Есть многие удачные примеры, что те вопросы, которые поднимаются в городском совете, потом поднимаются выше. Огромное количество инициатив, которые реализуются в городском совете, чувствуется поддержка народного депутата Сергея Васильевича. И благодаря вот этой поддержке, благодаря его
ініціативам вдається многое сделать. Вдалося зберегти тисячі робочих місць. Нагадаємо, що керівництво адміністрації морських портів України видало наказ, згідно з яким державну систему охорони портів планувалося замінити приватними організаціями. Однак у результаті звернення, надісланого лідером Української морської партії прем'єр-міністру, тендер серед охоронних фірм скасували. После ликвидации Черноморского морского пароходства единственной возможностью одесситов зарабатывать в сфере именно транспортной инфраструктуры является Одесский морской торговый порт. А благодаря инициативе Украинской морской партии Сергея Кивалова удалось остановить действие, результат тендера, который был связан с заменой сотрудников службы охраны Одесского морского торгового порта на частную структуру. Благодаря этому одесситам удалось сохранить рабочие места. За підтримкою Української морської партії стартував ремонт музею морського флоту. Зазначимо, що минулого року було відкрито приймальню Лиманської районної організації Української морської партії в селі Фонтанка. Наразі активісти політичної сили надають жителям Фонтанки, Різків, Крижанівки та Олександрівки безкоштовну юридичну допомогу та вирішують нагальні проблеми, такі як ремонти дахів, передачі інвалідних візків, медичного обладнання та ліків. Крім цього, було проведено ремонт дороги, що об'єднує Суворовський і Лиманський райони Одеси й області. Планується відкрити підрозділи політичної сили в Білгороді-Дністровському, Фронтівському і інших районах нашої області. Депутати та активісти Української морської партії продовжують роботу за пріоритетними напрямками з метою виконання всіх обіцянок та покращення якості життя одеситів. Нагадаємо, що напередодні за свою діяльність у 2018 році перед одеситами-виборцями 135-го мажоритарного округу Приморського району звітував народний депутат України Сергій Ківалов. Ви знаєте, я глибоко убежден, що народний депутат України должен работать, естественно, в законодательном органе, непосредственно в Верховной Раде, в стенах парламента и в своем округе. Я благодарен избирателям своим, что они оказали мне высокое доверие, избрав меня народным депутатом по Приморскому 135-му избирательному округу. Звіт відвідали мер міста Одеси Геннадій Труханов, почесні громадяни міста, депутати міської та обласної рад, діячі культури та мистецтва, спортсмени та громадські активісти. Все, що я буду говорити, це, звісно, робиться совместно з народним депутатом Сергієм Васильовичем Киваловим. Ми маємо тісні зв'язки і контакти в своїй роботі. Я рад, що нам вперше вдалося за десятиліття, підкреслюю, десятиліття, приступити к ремонту, реставрационным работам на доме Русова. Была проведена большая работа, юридическая, работа в правовом поле, для того, чтобы мы смогли обеспечить заход туда, выделение средств. Вы все видели, являетесь очевидцами, что нам удалось также при поддержке Национальной юридической академии, которую возглавляет Сергей Васильевич, организовал, построил, навести порядок в парке Победы. Сергій Ківалов пообіцяв відновити в парламенті міжфракційну групу «Одеса», завдання якої – захищати інтереси одеситів на рівні Верховної Ради. Самі ж одесити попросили депутата очолити це парламентське об'єднання.